Сполучені Штати пропускають можливість військового втручання в сирійський конфлікт. За словами президента країни Барака Обами, до такого кроку вдадуться, якщо Асад та його прихильники застосують проти мирного населення хімічну зброю. Влада Сирії раніше визнала, що справді володіє хімічною зброєю. Щоправда, тоді посадовці переконували, що не планують її використовувати проти мирного населення. Однак у Сполучених Штатах кажуть, існує ризик, що небезпечні запаси можуть потрапити в руки терористів. Стосовно Сирії, ми готові захистити мирне населення. Світова спільнота чітко дала зрозуміти Асаду, що всіляко протистоятиме, якщо він застосує хімічну або біологічну зброю проти опозиціонерів. Не слід забувати, що в Сирії триває громадянська війна, і вирішувати конфлікт мирним шляхом уряд цієї країни, схоже, не хоче. Сирійці не повинні страждати через амбіції однієї людини, навіть якщо це і президент.